Те, що відбулося, це така локальна екологічна катастрофа, яка має свої наслідки. Це загибель нашого деснянського біорізноманіття. Перша інформація про погіршення стану води, вона з'явилася 14 серпня на кордоні з Росією. Забруднення прийшло однозначно. Найближчий населений пункт – це Тьоткіно на території Росії. І там є два виробництва, які потенційно могли бути джерелом забруднення. Це там цукровий, спиртозавод, ну і безумовно стічні води. Звідки саме надійшло це забруднення, сказати важко. Росія навряд чи дасть відповідь, вона звинуватить у всьому Україні. Але за певними ознаками і тими аналізами, які були зроблені, масштабними аналізами води, все свідчить про наявність органічного забруднювача. Аналіз робився за 47 показниками, які визначені постановою Кабінету міністрів щодо моніторингу поверхневих вод. Там група була токсичних металів, ароматичні вуглеводні. Жодного перевищення за цими показниками не було. Наразі ось шлях руху цієї забрудненої води по річці Сейм. Ось місце впадання Мале Велике Устя в Десну. Загальна протяжність до Чернігова – це трохи більше 400 кілометрів. І от починаючи з 14 числа, коли була отримана перша інформація про погіршення якості води, оці більше ніж 400 кілометрів ця забруднена вода пройшла за 25-26 днів. Відповідно, можна трошки тут і прогнозувати, хоча швидкість течії на різних ділянках і Десни, і Сейму, вона різна. Звідти воно йшло і пішло туди. І коли оцей концентрат зайшов уже в Десну, він перемішався з Десною, хоч, знову ж таки, ця пляма, вона досить концентрована була. І просто на процеси окислення пішло дуже багато кисню, те, що ми спостерігали, саме зниження концентрації кисню у воді. Відповідно, кисню не вистачало, і риба стала гинути. Це неприємний запах, це потемніння води. Можна вважати, що апокаліпсис минув, це вже як такі, ну, на жаль, залишки. Те, що ми бачимо, поодинокі випадки зараз спостерігаються ще в Чернігові. Ну, вон, рибка пливе, вона однозначно її б забрати. Але, ну, бачите, на 5 квадратних метрів чи на 10, мабуть, тільки дві штучки. Але все-таки деснянська вода трошки зменшила цю концентрацію цього забруднювача. Наразі ця пляма, вона вже розривається трошки на окремі, скажімо, складові за рахунок розбавлення. І тут звичайні природні дифузійні процеси, процеси окислення цього забруднювача бактеріями в воді. Ну, будемо сподіватися, що протягом тижня-двох абсолютно нормалізується ситуація в межах Чернігова. На жаль, постраждалі води Сейму, вони і верхів'я Десни будуть тривалий час, що відновлювати саме по різноманіттю риби. В Чернігові були застосовані такі методи, як примусова аерація води глибинна, і це дало свій результат. На нашому Золотому березі бачите по стану води, що присутня каламутність, утворюється осад на дні, але запаху не відчувається. Відповідно, можна зробити висновок, що ті заходи, які були застосовані, а саме аерація води, вони спрацювали локально на цій ділянці нашої Десни. Отой осад, що зараз ми бачимо на дні тут, ну, він на певний час залишиться, але думаю, що протягом року його Десна переробить. Бачимо по кромці води таку плівочку. Вона не є небезпечною, вона з'являється постійно на березі Десни. Це вже таке, якби, природне явище, яке супроводжується даною водою. Була б краще дощова погода, тому що вона б сприяла насиченню поверхневих шарів води киснем. Дана вода є забруднена, з акцентом на забруднена, а не заражена. Біля водойми знаходитись безпечно. Купатись не треба в воді. Тому що, як мінімум, дерматити можна якісь собі заробити. Нащо себе наражати на небезпеку. А так треба слідкувати, власне, за повідомленнями наших місцевих служб і, зокрема, тих, хто роблять аналізи от і на бактеріологічний склад, і тоді вже проорієнтуватися саме на цю інформацію. Ми маємо саме масштабне таке транскордонне забруднення, яке розповсюдилось на територію двох областей. Відповідно, це, звісно, і досвід для державних органів,
відповідних організацій, як реагувати на цю ситуацію. Ну, по-перше, треба мати досвід реагування на подібні ситуації. Коли з'явилася ця інформація, треба було оцінити масштаби цього лиха, цього забруднення. І, відповідно, вже ці масштаби викликали певну зворотню реакцію від державних органів, від місцевих там адміністрацій. Реакція була вже по накопиченню інформації про наслідки. Можливо, оцінити і треба було, можливо, раніше поставити там аератори, але ж знову ж таки це... Ці всі рішення, вони приймалися за тією наявною інформацією, яка рухалася, і наявністю тих засобів. Можливо, була певна інерційність. Звісно, що можна було говорити, що треба ще там в сеймі треба було ставити ці аератори. Але все-таки це для нас ситуація, вона нетипова, вона по-своєму є новою. Наразі хотілося б, щоб їх було більше, цих установок. Це б, безумовно, сприяло збереженню і риби, і покращенню взагалі природної самоочисної здатності водойм. Яка кількість? Теж досить важко оцінити, тому що оця пляма, оцей об'єм води, ну, він рухається досить специфічно. І в якому стані? Це ж то суцільна була пляма, потім вона трошки розділилася за рахунок того, що зменшувався її об'єм. Але однозначно було б бажано раніше поставити там ці аератори. Ці установки не є унікальними якимись, але їх наявність, зокрема в ДСНС, вона ж теж обмежена, тому що такі ситуації, вони, знову ж таки, нетипові, можливо, на один раз на 10 років станеться, не дай Боже. А тримати, обслуговувати ці установки, щоб вони просто стояли, це не є економічно доцільним. Є таке побажання до і державних органів, а саме встановлення автоматичних станцій моніторингу, які би контролювали якість води, показники. Що стосується безпеки людини, то ті правила, які на сьогодні, і ті рекомендації, які надаються, не пити воду, не споживати рибу, це убезпечить людину. Більшість води ж у нас споживається з колодязів та артезіанських. Туди це забруднення однозначно не дійде. З часом водойма відновиться, вода безпосередньо в річках стане якісніша. Бачимо ось наші качки, впевнено рухаються по воді, тому треба заспокоїтись. Десна зробить своє, вона очистить воду.